8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» в 20-те запросив театри і глядачів. Цього року він відбувся в Миколаєві. 21 театральний колектив представить на суд журі свої постановки. Сьогодні в Миколаєві стартує театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Цьогоріч він об'єднав два міста – Херсон та Миколаїв. А відбувається він у двох театрах – в російському драматичному та українському, де ми зараз і знаходимось. Червоною доріжкою глядачі і гості фестивалю прямують до театру. Дізнаємося про нововведення цьогорічного фестивалю. Він проходить на двох локаціях, на двох творчих майданчиках – в Українському академічному театрі, в Російському академічному театрі. Це багато колективів, ви бачите, знамена – це і Португалія, і Ізраїль, і Грузія, і Білорусія, і Молдова, і рідненька мати Україна. От, і це 21 вистава. 10 днів будуть йти на майданчиках ці творчі заходи. Серед почесних гостей – дружина президента України. Я вітаю учасників і глядачів театрального фестивалю «Мельпомена» на Миколаївщині, який відбувається в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена» Таврії. Триває це свято благих 20 років, коли Мельпомена у Таврії тут оселилась. І місто славетне, що зветься у нас Миколаїв, дало фестивалю такому щасливий початок. Відкрив фестиваль Луганський театр. Колектив 4 роки працює в Северодонецьку. До Миколаєва луганчани привезли виставу за п'єсою турецького драматурга Тунжера Джунженоглу «Лавина». Недовга, вона на одну дію, вона триває десь годину 30, але це така дуже цікава історія про, в принципі, про те, що може відбуватися в будь-якій країні. Ну, я думаю, що всім буде цікаво її подивитися. Свій Анатолій, місцина з усіх років оточення горами, люди не можуть голосно розмовляти, сміятися, коротко кажучи, шуміти. Шуміти заборонено через сніг, що нависає над містом. Голосно сказане слово може викликати лавину. Але пошуміти довелось. Молода жінка повинна ось-ось народити. Як вчинили городяни, йдеться у виставі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Результати роботи за рік представила студія «Фотокрок». Звіт відбувся у вигляді експозиції у виставковому залі міського палацу мистецтв. 100 робіт вихованців студії «Фотокрок» та їхнього керівника Ірини Гузій представлені в муніципальному виставковому залі. Тут результати подорожі, студійних занять та ще багато чого цікавого. Ми в цьому році були у Польщі, були у Німеччині і декілька робіт є з цього фестивалю, де ми були. В подорожах вони самі бувають з батьками, вони вже знають, що коло них повинна бути камера і вони фільмують. Потім Ірині Сергіївні принести багато свою скриньку, наповнену там 100-200 фото знімків, які Ірина Сергіївна мужньо передивляється, відбирає зернятко найкращих. Найкращі роботи на стінах виставкового залу. Сім робіт Анастасії Фастовець. Дівчинка 5 років займається в студії. Порівнює анімацію і фото. Анімацію треба знімати дуже довго. Анімацію потрібно знімати дуже довго. І можна один мультик робити майже один рік. А фотографію можна зняти. Не сказати, що це легко, але в той же час дуже багато залежить від везіння. Фотографія, де у Насті спрацювало везіння, теж в експозиції. Микита Кучеренко в студії лише 2 місяці.
Я пробую все фотографувати, ну, різновидне. Я пробую все фотографувати, різні види. Не так, щоб пейзаж, натюрморт. Що сподобалось, то й фотографую. Хлопець представив на виставку фото тюльпанів. Наймолодші вихованці студії представили мультфільм на вірш Людмили Чижової «Хитрий кіт». За вітро лаялись, мов, за добро. Бо в нім кісточка лежала, а вони її бажали. На паркані сидів кіт, вилівав собі живіт. І чекав, як будуть битись, можна тоді оживитись. Відзначили автора документального фільму «Віра, надія, любов» Софію Маслову. Цей фільм був презентований в госпіталі. Роботи можна подивитись до 27 травня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.